Сьогодні ми проводимо в Житомирській області семінар по енергоефективності, де дійсно розкажемо, яким чином правильно потрібно заощаджувати, яким чином потрібно економити на енергоносіях, яким чином потрібно втілювати ті заходи, які сьогодні пропонуються і на рівні держави, з точки зору енергоефективності. На сьогодні я хотів би сказати про те, що в області більше 12 тисяч родин скористалися теплими кредитами. Більше, ви знаєте всі, що в нас діє програма по підтримці сонячних електростанцій, які встановлюються на приватному секторі. На сьогодні вже більше 50 чоловік такі сонячні електростанції встановили. 9 із них отримали відшкодування, 21 людина сьогодні ще здає документи також на відшкодування по сонячних електростанціях. Ми майже всіх областях провели семінари, коли ми запускали програму теплокредит, провели 450 семінарів. Це і області, і в райони ми пішли. Через ту програму так зараз хорошо працюють. Зараз в нас дуже хороші показники, є, особливо по ОСББ це були проблемні. А Житомир це був першим, хто нас запросив, щоб ми провели. Тому зараз ми на виході вже маємо 150 регіональних програм, які співфінансують програму теплих кредитів. Тобто, з однієї сторони, уряд виділяє кошти на заміну котлів, 20% співфінансування тіла кредиту, 35% – це індивідуальний житловий фонд і 40% – це ОСББ. І в області вже маємо більше 150 міських програм, які також співфінансують. Плюс перша програма по співфінансуванню сонця. Зараз, шановні колеги, відбувається процедура підписання меморандуму щодо запровадження систем енергоменеджменту між Державною агенцією з енергоефективності та Житомирською обласною державною адміністрацією. Печатки. Я думаю, що достатньо мого бійця.